Вітаю вас, шановні наші телеглядачі. Як завжди, вітаю вас дуже щиро і сердечно. І сьогодні попрошу вашої особливої уваги. Тому що програма наша сьогодні присвячується 150-річчю від дня народження одного із найбільших українців – митрополита Андрея Шептицького. Митрополит Андрей Шептицький і по сану своєму, і по діяльності своїй ближчий до нас з вами, подолян, ніж може комусь здатися. Тому що він – митрополит Галицький, архієпископ Львівський і єпископ Кам'янець-Подільський. Отже, духовна нам родина. Відзначається ця дата на рівні нашої держави. Багато різних заходів уже було і ще буде, а програма «Свою Україну любіть» була започаткувала ще минулого року цикл про знаменитого на весь світ слугу Божого Андрея. Сьогодні гостем нашої програми, як і було вам обіцяно, є отець Іван Данкевич, настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви. Храм цей знаходиться, ви вже це добре, Богу дякувати, знаєте, у місті Хмельницькому. І от саме з ним сьогодні ми і поговоримо про одного із найвидатніших людей християнської церкви. Пастир добрий, провідник український, правильний і праведний, митрополит Андрей граф Шептицький, Роман Марія Олександр Шептицький. Отче Іване, дуже вас просимо про митрополита. Слава Ісусу Христу! Цей день народження, яке ми будемо відзначати 29 липня цього року, святкування дня народження митрополита Шептицького, є справді дуже знаковий і дуже важливий. Ця постать є багатогранна і як пастир, і як громадський діяч, і як меценат, і як політичний діяч. Ми сьогодні відкриваємо нові і нові сторінки цієї особи. Дуже легко з однієї сторони судити з погляду сьогодення про ті події, слова, вчинки, які мав митрополит Андрей Шептицький у свій час, у свої роки діяльності, будучи провідником церкви. Але не було ні територіально, не було ні культурно, ні ментально такої держави, як Україна. Україна була роздерта між східними і західними володарями. І в цей час під пануванням іншої країни, під пануванням іншої держави, творити стержень українського буття, українського мислення, на перший погляд сьогодні це було неважко. Але з іншої сторони, це є досить і досить нелегко. Тому в сьогоднішній день і в сьогоднішній час ми роздумуємо і досліджуємо постать цієї особи. Дуже багато критики лунає на його адресу, але ця критика є з уст не українських істориків, а істориків сусідніх країн, які вбачали Україну завжди у сфері своїх інтересів, чи політичних, чи культурних. І кожна особа, яка була українського духа і українського спрямування, особливо така постать, як глава церкви, граф, завжди викликала суперечності і дуже часто негативну оцінку. Але з погляду українського історика сьогодні відкриваються все більше і більше різні багатогранні якості цієї особистості. Він справді був добрим пастирем. Він був провідником культурного життя. Він був провідником просвітницького життя. Він створював нові системи управління, об'єднував у громади, у кооперативи, провідників різних галузей. Тому ця багатогранність сьогодні показує, що він сьогодні є дуже і дуже потрібний для наслідування. Ми шукаємо різних шляхів розвитку. Західний, східний, північний, південний.
потрібно шукати українського шляху розвитку, який був давно прописаний і базувався на основах нашої культури, нашої ментальності, нашої працелюбності і нашої далекоглядності. Отче Іване, ще за життя митрополита Андрея Шептицького не тільки кліра, весь народ називали великим митрополитом і українським Мойсеєм. Я принагідно хочу звернути увагу наших шановних телеглядачів ось на цю книжку. Це другий том пастирських послань митрополита Андрея Шептицького, а всі три томи є в Народному домі просвіти у місті Хмельницькому. От чому нікого іншого, а саме митрополита Шептицького, називав народ українським Мойсеєм? Отже, вивести з рабства і привести в землю обітованну. Чи вдалося це українському Мойсеєві? Коли ми говоримо про митрополита Шептицького, він немовби був тим світлом, який показував, куди йти нашому народові. Що цей народ справді існує, і він його виводив із темряви незнання, створюючи певні умови для здібних студентів. Він відправляв їх на навчання на кращі західні вузи. Беручи навчальні заклади нашої церкви, він створив семінарійні, створив Львівську богословську академію. Також він бачив і розумів, що культурний розвиток народу є набагато вищий і набагато цінніший від матеріального розвитку. Хоча це він завжди йшов, немовби, паралельними шляхами. Але він завжди вкладав певні інвестиції, він був граф, він був багатою людиною, у культурний розвиток свого народу. Чи це в містах, чи це в селах, чи це в будь-якій місцевині, де він мав можливість це робити, він завжди показував, що є перспектива, є світло, і старався дбати про культурний розвиток свого народу. Тому він є оцим батьком добрим, він є оцим Мойсеєм, який виводив цей народ, який вже був в розпачі. Знову ж таки, не маючи ні своєї території, ні своєї назви, багато людей не знали, що буде, як буде, що робити, як діяти. І тому він показував шлях, що ні, ми маємо право мати свою культуру, ми маємо право розвиватися як народ, ми маємо право розвиватися як гідний Богом покликаний народ. І він це робив у своїй діяльності. Він завжди з оптимізмом дивився. Чи будучи під однією чи іншою окупацією, він завжди дбав про добро народу. І це дуже важливо видно зі сторони погляду українця і українських істориків. Дозвольте вам поставити ще одне запитання. Саме слуга Божий Андрей є благовісником єдності. Знову ж таки, в Народному домі просвіти є ця унікальна книжка, яка видрукована в Мюнхені ще в 1961 році. От скажіть, будь ласка, благовісником якої єдності був митрополит Андрей Шептицький? Насамперед він говорив про єдність духовну, яку має мати кожен народ. І вся його діяльність, пов'язана із конфесійною діяльністю, була тим, що він не розрізняв, якої конфесії чи якої віроприналежності є та чи інша людина, чи та чи інша громада. Зокрема, він створював різні конференції, де запрошувалися і єпископи, і священичий клир, і греко-католицької, і православної церкви, і різних конфесій. Також знаємо цей випадок, що в 1905 році він придбав приміщення під Львівський національний музей, який до сьогоднішнього часу діє. Також ми знаємо приклад, коли під час Другої світової війни у Кам'янці-Подільському до нього звернулася громада і вірні православної церкви, де попросила і матеріальну допомогу, і допомогу у вигляді різного церковного начиння, рис. І незважаючи на те, що це є інша конфесія, він допоміг, відгукнувся. І тому він завжди лояльно ставився до представників різних конфесій. Він завжди бачив і, напевно, що він переживав про поділ
який є духовний на цих теренах. Він завжди хотів і бачив, і розумів, що єдиний дух і єдина душа народу, яка об'єднується навколо Христа, навколо Бога, може набагато більше що зробити, ніж поділ. Завжди єдність, ми маємо прагнути до єдності. У єдності у вірі, у єдності в любові, у єдності в молитві. Тому він був цим зразком, який не тільки словами, а й власним прикладом показував цю єдність. Отче Іване, ви підтримуєте зараз мене у втвердженні. Настільки розумним чоловіком був митрополит Андрей Шептицький. Саме він назвав липень місяць особливим християнським місяцем. 24 липня – день рівноапостольної княгині Ольги. 15 липня за старим стилем, 28 за новим стилем, 28 липня – день пам'яті великого рівноапостольного князя Володимира, хрестителя Руси України. І от спробуйте зі мною не погодитись. 29 липня народився митрополит Андрей Шептицький, майбутній пастир добрий всього таки українського народу. Я не хочу вже тут сказати, що і не кажу, що тільки греко-католиків. Отже, таким провиддям Божим, ви подивіться, як ці троє видатних українців різних часів, вони об'єднані одним місяцем. У нас є традиція, ви знаєте, побажати нашому народові глядацькому брати участь в заходах, які будуть на теренах Хмельниччини, якраз з нагоди 150-річчя від дня народження Андрея Шептицького. У місті Хмельницькому ми плануємо організувати обов'язково академію «Вечір пам'яті митрополита Андрея Шептицького», який відбудеться 21 вересня в нашому місті Хмельницькому, в нашій Хмельницькій обласній філармонії, де ми знову і знову хочемо споглядати і переосмислювати постать цієї людини. В наш час вона є актуальна. Вона є дуже актуальна, тому що так як сьогодні ми потребуємо світла, сьогодні ми також потребуємо єдності. Нашу територію, наш народ роздирають і територіально, і духовно. І митрополит бачив, що в єдності духовній, вірніше, у розбраті духовному є проблема дуже багатьох бід. Тому він завжди хотів і стояв набагато вище конфесійної приналежності. Він завжди бачив і хотів, і просив Бога, щоб була єдність духовна нашого народу. Тому зичимо, щоб ми бачили цю єдність, щоб ми розрізняли полову від доброго зерна. Хай митрополит Шептицький знову і знову буде тою доброю постаттю в нашому українському народі. Шановний отче Іване, від імені всіх наших глядачів щиро і сердечно дякую вам за участь в програмі, за таке добре, напутнє, пастирське, на правду слово. І дозвольте завершити програму словом митрополита Андрея Шептицького. Християнин має любити всіх людей. Одначе це зовсім не перешкоджає йому найпершою любов'ю любити свою родину і свою батьківщину. І як любов до ближнього не противиться любові до родини, так теж і не противиться любові до батьківщини. Християнин може і повинен бути патріотом, але його патріотизм не сміє бути ненавистю і не сміє накладати обов'язків, які противилися б вірі. Те, що виглядало б на патріотизм, а на ділі було б ненавистю або противилося вірі, не є справжнім патріотизмом. Митрополит Андрей Шептицький, який завжди любив свою Україну. На цьому я з вами прощаюсь, бажаючи всього лише найкращого. До побачення. І до наступних зустрічей в ефірі.